нашему урядовому залі. Сьогодні, 10 вересня 2016 року, в місті Ульяновка беруть шлюб громадяни України Олійник Дмитро Олегович та Кустрич Тетяна Леонідівна. Шановні наші наречені, сьогодні у вас надзвичайно радісний та щасливий день. День народження у вашої молодої сім'ї. Сповнений він, як ніколи раніше, безмежним щастям, світлою радістю. Адже з цих незабутніх хвилини вирішується ваша доля. Минулим залишається застережені та вашої юності, а попереду відповідальна пора сімейного життя. Виконуючи веселий та священний обов'язок, як представник української держави, прошу вас відповісти, чи потрібні волі належні стати на цей весільний рушник. Ви Дмитро? Ви Тетяно? Тож прошу наших шановних батьків, наших наречених, прийти та представити цей гарний весільний рушник. Дякую.
життя. Державним актом України стверджується взаємний вимір волі носити спільне прізвище Огнійник. Шановні наші молоді, рідні ви до дружжя, вручаю вам свідоцтво про шлюб. Цей документ пам'ятний та дорогий для вас, адже в ньому засвідчений ваш рідний союз. Узаконена ваша сім'я. Шановні наші молоді, благословенний хай буде ваш рідний союз і день цей святий. Хай доля ваша буде радісною та щасливою. Продовжуйте радувати своїх батьків, примножуйте здобутки своїх батьків, дітей, виховуйте гарних, добрих, хороших дітей на радість собі, батькам та Україні. Єдині для вас сестри спільне і життя, і любов, і плаця. Тож випийте з цього весільного кубка та привітайте один одного, як подружжя. На здоров'я. Ей, давно! Діма, давай! Thank you.
Подпишись, детка, подпишись. Подпишись, подпишись.